знаю, не підходила. Це днями у Києві відбулася серйозна досить така нарада, чи то круглий стіл, точніше кажучи, по питанням русинства. І там були представники з нашої області, зокрема і мій співбесідник Юрій Продан, голова обласного товариства імені Духновича. Добрий день, Юрію. Доброго здоров'я. Ти тільки що, я знаю, із поїзда. Які враження у тебе від цього київського форуму, який відбувся? По-перше, як він називався? Чия це була ініціатива проводити такий форум по русинству зараз? І як проходив він і чим, власне, завершився? Фактично, я дістав офіційне запрошення. Тут я буду користуватися також програмою від Національного інституту стратегічних досліджень. І перша фраза, що на виконання доручення президента України проводиться круглий стіл за тематикою «Русинство в сучасній Україні. Історія, реалії та виклики сьогодення». Я думаю, аналізуючи, що вже десь пора державі звернути увагу на це питання. Вже не можна ховатися, як один із учасників круглого столу, кажу, ми як страуси сховаємо голову у пісок і не бачимо проблеми, які виникають. І пускаємо на самоплив, держава пускає на самоплив багато рухів, багато національних питань, багато вирішення національних питань. Просто не доходять руки у держави до цих питань. Про представництво. Занадто багато інститутів, вузів, науковців було залучено до цього. Причому усі науковці високих рангів, академіки, професора, солідне представництво. І різношерстне, як люди позитивно відносилися до розвитку русинства, так і негативно. Ми є громадяни України, ми ними залишаємося і хочемо залишатися і боротися за розвиток нашої держави. Що було сказано у виступі Миколи Миколайовича, що було у моєму виступі, однозначно було. Навіть я можу розказати, що приблизно я сказав. Однак я був не прямо виступаючий. Переді мною виступав такий Белей Лесь Любомирович, кандидат філологічних наук, науковий співробітник відділу мови України. Угородський національний університет. Ні, це син Любомира Белея Лесь. Імені Потебені Національної академії. Ну, але у них позиція така. Русини не мають права говорити по-русинськи, русини не мають права молитися в греко-католицькій церкві, об'єднати греко-католицьку з українською. В кінці кінців довів мене до того, що що ви хочете? Знову розхитувати країну, забирати права у усіх, і там висловився, такого вже не буде, хто не скаче той москаль, ліпити всім лейби, що досить многим сподобалося із громади, із учасників круглого стола. Перш за все, я пригадав, як було в 44-му році, моя мама, як ходила в школу, прийшли із Східної України вчителі, оті же 30-тисячники, і перший урок. Хто по національності учнів піднімали? Я це за приклад провів. Угорець, словак, єврей сприймалося так, неоднозначно, але пропускалося. Коли доходило до русин питання, тоді знімався крик і гвалт з сьогоднішнього дня. Ні русинів ніяких немає. Скажіть батькам і всім, русинів від сьогоднішнього дня немає. На 18-му з'їзді ВКПБ, на 5-му комінтерні прийнято рішення Йосипом Сталіном. І ви від сьогоднішнього дня українці. І за то задолбали. Я привів приклад, що йде в країні декомунізація. Мало переназвати Дніпропетровську Дніпро. Треба ще переробити свої мозги, декомунізувати. Якщо ми отак учили весь час науку Йосипа Сталіна, то сьогодні вже треба перейти на істинну історію, на правдиву історію, як було, як є і як повинно бути. От декомунізації. Далі я зупинився на те, що чи є доцільність у нашому університеті дві кафедри російської мови. А чого не зробити кафедру русинської мови? Звернув я увагу, що про необхідність ведення у школах хоч по одному урокові у програму краєзнавства. Любий патріотизм починається з локального патріотизму. Якщо ти будеш гордитися дідиком, прадідиком, сусідом,
і так далі, знаменитими людьми, які жили в твоєму краї, ти можеш поступово вийти на загальнодержавний патріотизм. Усе починається з локального патріотизму.